Кохані, в другій частині нашої конференції я хотів би вас привести до того, що є нечувано важливе, і відкриття того, що для вас багато разів очевидне, може бути революцією, звільненням від страху, від сорому, від того паралізуючого почуття провини, від усіх цих руйнівних емоцій, які роз'їдають наші тіла. Ви бачите, Біблія каже, що наше серце є нашим центром. Коли я попросив вас вказати на те, на себе, покажи себе. Покажи себе. Це те, що багато хто з нас, якщо не всі, показали б таким чином. Хіба ніхто не показує себе, показуючи свій локоть, своє коліно, свою голову? Можливо, хтось з надмірна інтелектуалізація, то так, але загалом, коли ви говорите «я», то ви показуєте це тут. Ось твій центр, ось твоє серце. Звичайно, навіть дослідження показують, що серце викликає у 5000 разів більше електромагнітного поля, ніж наш мозок. Що серце є центром управління нашим розумом. Саме серце вирішує, як воно буде обробляти інформацію через свої рецептори і мозкові стимули. Серце – центр. Те, що вони відкривають сьогодні, кардіохірурги, нейролінгвістики, це все, що Біблія говорить протягом тисячоліть. Серце – наш центр. Тоді весь досвід містиків, святих, які мали цей досвід, неймовірно бачити Бога, який духовним шляхом є в нашому фізичному серці. В цьому органі, який є не тільки фізичним центром, що виробляє нашу кров, але перш за все є місцем якогось особливого спілкування Бога в нас. Святий Станіслав Костка, який мав мати чашу з холодною водою, тому що коли він був молився, його серце було таким розігрітим, що він охолоджував собі своє серце. Тереза з Авіла, коли вона померла, це було під час розтину протягом 5 годин лікарем, він не міг витягнути її серце, бо було гаряче. Коли святі містики казали, що моє серце горить, що жар серця мого запалює мене, справді це була не просто якась, але огирія метафори. Там вони справді по-особливому відчували Божу присутність. Цілий тоді потужний, багатовіковий рух традиції чернечої зв'язаний. Вже з хазмем монахи з гори Атос, цілковито зосередившись в молитві серця, молитві скрухи, перепрошення Бога, власне кажучи, що молитва серця є пробудженням нашого серця. І не тільки в переносному значенні, але буквально якимось таємничим чином наше серце є постійним простором перебування Бога всередині в нас. Святий Августин каже, що моє найглибше «я» – це Він. Моє найглибше «я» – це Він. Дорогі мої, ми створені Богом, щоб бути Його небесами на землі. Він створив наші тіла, як я вже казав, з почуттям суму за собою. І ніколи той дефіцит нашого бажання, ніжності, свого тіла не подарує нам інша людина. Стільки, скільки ми очікуємо. І ви добре знаєте, що іноді доводиться пережити багато розчарувань у відносинах з людиною, щоб нарешті зрозуміти, що людина не в змозі дати мені того щастя, за яким сумує і якого прагне моє серце. Скільки людей повинні були здетонізувати в своєму житті нарешті Бога на імені людина, щоб поставити Ісуса єдиним Господом і Богом свого життя. І багато хто з нас досі помиляється, будучи християнами, думаючи, що інша людина дасть нам щастя.
для якого було створене наше серце. І багато християн роблять цю помилку і завдають шкоди Божій присутності в собі, даючи Богові невелику молитву рано або ввечері. І водночас вони роблять Бога найсамотнішим Богом у вашому серці. У нас є час цілий день для всіх, години ми проводимо на телефоні. Ми можемо багато говорити з усіма, приділяти багато часу кожен день, години перед телевізором, інтернетом і телефоном. А Він, хто вибрав нас перед створенням світу з понад мільярдів інших людей, щоб зробити нас своїм домом, щоб одна з Його мрій, Його бажання здійснилися в тобі, щоб зробити тебе своїм домом, об'єднатися з тобою в глибині твого серця, більше, ніж чоловік і дружина. Він стає найсамотнішим Богом у тебе. Є час для всіх і кожного протягом дня, а йому даєш якусь частинку. Скажу брутально, час, що ви витрачаєте надармо. У мене немає часу на молитву, каже хтось. Це не є питання, що у мене немає часу на молитву. Треба стати в правді і сказати: Боже, вибач, але ти не для мене не є важливим. Вибач, але мені байдужий. Ти просто доповнення до мого життя. Є люди важливіші за тебе. Для них у мене є завжди час. Пам'ятайте, дорогі, що любов – це час, який я присвячую тому, кого люблю. Скільки вашого часу та відданості вашого серця, ваших бажань, ваших прагнень Ісус має у вас? Скільки часу? А скільки часу ви проводите з іншими людьми? Ісус каже, де твій скарб, там твоє серце. Отче, у мене постійні проблеми з концентрацією на молитві, тому що ваші думки, які розходяться до вашого скарбу, показують вам, що є вашим найдорожчим скарбом. Хто або що є твоїм кумиром, бо саме там будуть ваші думки. Якщо ваш кумир – це ваш хлопець, ваша дівчина, ваш чоловік, ваша дружина, ваша дитина, ваша робота, ваші хобі, ваші інтереси, там будуть під час молитви ваші думки. Це настільки гарно, що ми можемо побачити, як на екрані, коли ми беремо участь у Євхаристії, коли приходимо поклонятися Ісусу, куди починають бігти наші думки, до кого вони біжать. Це наш Бог. Це наш правдивий Божок, якому ми постійно поклоняємось в наших серцях. Сьогодні ми особливим чином усвідомлюємо, що хочемо скинути цього кумира, якого ми щодня дуже часто обожнюємо, ім'я якому – страх, який називається страх. І іноді я навіть не усвідомлюю, що я ніколи не зізнаюся, що я є не ідолопоклонником. Я не сповідався, що хтось або щось є для мене важливішим і обожнюваним у моєму житті, ніж Ісус. І іноді Бог буде допускати постійно важкі переживання, щоб показати тобі, побачити, хто твій кумир, де ти зосереджений на кому, де твоє серце, з ким. Та закам'янілість серця, яка приходить через гріх, закам'янілість серця, що приходить через страх. Нещодавно я читав дуже цікаві новини про дослідження солдатів, які поверталися до Америки з В'єтнаму. Переважна більшість з них – це запущений атеросклероз, буквально серце як камінь. Через стільки тривоги та стресу, накопичених протягом тривалого періоду часу. Багато з них
померло на інфаркт міокарду просто тому, що серце не могло працювати через атеросклероз, який є результатом постійного страху та стресу. Емоції, виражені тут, каже Кандеспер, з дитинства часто перетворюються на перфекціонізм, контроль, цинізм, критику, осуд, самоосуд, нульове почуття цінності. Чим більше руйнівних, пригнічених емоцій, тим сильніший спалах осуду значно перевищує нашу звичайну реакцію. То не означає, що ми маємо лише тікати від цих емоцій на основі певного страху перед страхом. Молитва і вхід в Божу присутність – це рентген нашого серця, для того, щоб те, що внизу, не контролювало твого серця. Тільки Бог хоче бути твоїм володарем і рятівником, який хоче бути на престолі в твоєму серці, щоб розташувати всі емоції так, що вони стали перед ним на коліна. Тому що перед Його ім'ям схиляється кожне коліно, і від висот небесних, земних і підземних, тому що в імені Ісуса ми маємо спасіння та порятунок. Усе має бути підпорядковано присутності Ісуса в нас. Треба все привести в порядок і також виховувати наші емоції, особливо деструктивні, коли Ісус є Господом. Люди, віддані Богу, теж пережили важкий емоційний стан. Ілля, Єремія, Давид. Вони також пройшли через депресію у своєму житті, через темну сторону своїх емоцій. Вони переживали різні душевні стани. Знаєте, дуже важливо, щоб ми це усвідомлювали. Що, як Павло каже на увазі, ми не отримали духа страху чи духа нестримності. Нестримності, кажуть деякі переклади, але любов, мужність і тверезе мислення. Святий Дух, якщо хтось наповнений Святим Духом, перестає функціонувати з точки зору страху та боязні. Усі рішення, які ви приймаєте у своєму житті під тиском страху, боягузтва, втечі від протистояння проблем, завжди будуть неправильними. Завжди. Пам'ятайте, що протилежністю страху є немужність. Протилежністю страху є агресія. Чим більше хтось агресивний, тим більше боїться. Ця агресія може проявлятися у вигляді дуже агресивних зовнішніх реакцій, а не нормальних реакцій. І ця агресія також може бути внутрішньою, перетворюючись на аутоагресію. Це самовідмова, самознищення, неприйняття себе, ненависть до себе, включаючи самоубивство, щоб це все закінчилося. Тепер я хотів би підказати вам, як почати протистояти тому, що є всередині нас, який дуже часто є джерелом усіх цих деструктивних емоцій зі страхом на передодньому плані. Перше, що я хотів би показати вам і направити вас у цьому напрямку, що може здатися нам очевидним, але не зовсім очевидним. Ви вже знаєте, що ми створені для цього проєкту, де ми найщасливіші, сповнені в житті, коли ми любимо Бога понад усе і над усе. Коли Бог є для мене єдиний, а Він єдиний тоді, коли Він буде для мене всім. Він стане всім, коли стане єдиним. Ісус приходить і говорить щось вражаюче для людей. Якщо хто любить батька, матір, сина, дочку, чоловіка, дружину, дітей більше, ніж мене, не є гідний мене.
не може бути моїм учнем. Уявіть, що ви сьогодні вмикаєте телевізор і є інтерв'ю з якимось довговолосим бородачем, схожим на індійського гуру, і він каже до телеглядачів: якщо ви любите свого чоловіка, дружину, дітей більше, ніж мене, ви не мої учні. Що б ви подумали? Ісус говорить, якщо хтось не має ненависті до мого сина, дочки, не є гідним мене. Що? Як може так говорити той, хто є коханням? Пам'ятайте, це мітизм. І впевненими риторичними фігурами він заспокоює духовну реальність, до якої ми покликані. Це показує, що любов до Бога має бути настільки більшою, ніж любов до людини, що любов до ближнього в порівнянні з любов'ю до Бога здається не любов'ю, а ненавистю. Ця любов до Бога повинна бути нескінченно більшою. Але чому? Тому, що це звільнить тебе від усіх страхів у твоєму житті. Звільнить тебе від усіх страхів у твоєму житті. Тому що одним із найбільших страхів, який паралізує наше життя, це страх перед людиною. І не звільнишся від цього страху, не дізнаєшся свого покликання, своєї долі, своєї місії, що Бог запланував для тебе, якщо страх перед людиною буде більший, ніж твій страх перед Богом. Що може викликати страх перед людиною? Апостоли бояться євреїв, що вони можуть закінчити, як Ісус. Зачиняються, бо вони бояться. Тільки коли Ісус стоїть посеред них, вони відвертаються від свого страху, перестають дивитися на свій страх. Вони перестають дивитися на те, чого бояться, бо бачать Ісуса посередині. І тільки тоді зраділи, і тільки тоді вони можуть почати слухати і чути про місію, яку Бог призначив для них, до якої вони були покликані. Страх перед думкою інших людей, о Боже. Святий Яней сказав, що поки християни не звільняться від того, що люди говорять про мене, або що люди думають про мене, не здатен до евангелізації. Якщо те, що інші говорять або думають про мене, є для вас настільки важливим, то це завадить вам проголошувати Ісуса в правді. Скільки людей, зв'язаних страхом перед тим, що інші говорять про мене, що інші думають про мене. Зі кількома такими людьми я інколи спілкуюся, ви знаєте, кого впізнаєте в інтернеті, який слухає багато людей, як вони пов'язані з тривогою, щоб там часом не впало число переглядів, лайків, щоб про мене там погано не говорили. І часто говорю про те, чому ти не говориш про те, чому не піднімаєш того питання, бо боюся, що втрачу своїх шанувальників. Як священник може таке говорити? Як може говорити щось таке евангелізатор? Страх сковує його. Страх сковує його. Він хоче за будь-яку ціну догодити всім, щоб всі про нього добре відгукалися, любили, приймали, любили, скажімо, хвалили його у найвищому ступені. Розумієте, страх. Страх для мене не є такий важливий, що про мене думає Бог, а як продумають про мене інші. Страх. І можна бути християном, навіть християнином, проповідуючи Євангеліє на багатьох реколекціях і боятися сказати правду, боячись, щоб мене не відкинули люди. Люди хочуть сьогодні почути легкі казанки на вуха, як пише святий Павло. Вони виберуть учителів в кінці часів, які говорять легко, приємно, безтурботно, а не тих, хто говорить правду, тому що правда може завдати болю. І тільки правда зробить нас вільними, тільки правда. І ми їздити можемо від реколекції до реколекції, від форуму до форуму, і слухати легких проповідників, бажаних, дуже приємних, гарних, і жити у своїх залежностях, у своїх гріхах, у своїх зруйнованих шлюбах, і так помирати шляхом до прокляття. Тому що є страх, живильний ґрунт для зіткнення правди з самим собою. І багато вух,
щоб не зіткнутися з правдою, яка є в серцях людей, які слухають мене, тому що вони відкинуть мене, тому що вони не захочуть мене слухати, тому що вони не прийдуть наступного дня на реколекцію. Прочитайте Євангелія так, ніби ви читаєте їх вперше в житті, і ви будете вражені радикальністю Ісуса. Там немає серйозної зони. Є або, так, ні. Сьогодні ми входимо справді, повірте мені, в спокусу пропаганди фальшивої любові, яка не впливає на радикальність нашого навернення. Це шматування нашого гріха, тяжкого гріха, шматування грішних ситуацій. Я розмовляв з одним отцем, який покинув священство. Ми сидимо за кавою. Я питаю його, це послаблює вашу любов до Ісуса? А він відповідає, Домінік, я любив Ісуса весь час. Проповідую реколекції, їжджу, проповідую Господа Ісуса. Я запитую, як ти любив? Відповідає, справді я його любив. Але я більше любив гріх. І це відкрило мені очі. Можна любити Ісуса, але більше любити гріх. Я розмовляю з людьми, які не можуть звільнитися з токсичних стосунків зі своїм партнером. Ніби сумую за Ісусом, ніби люблю Його, але не хочу завершити ситуацію тяжкого гріха. І я часто кажу лише одне речення. У вас є вибір. Тіло Ісуса або тіло вашого партнера. Так, ні. Якби ви померли цієї ночі, яке б рішення ви прийняли щодо свого радикального навернення? Якби цієї ночі ти мав померти, як би ти покаялись? Якби покаялись і просили пробачення за свої гріхи. Якби мав би померти сьогодні і постав перед Богом цієї ночі, чи було б тобі важливо, про що про тебе думають інші? Дорогі, я хочу привести вас до того, що я зараз відкриваю все більше і більше, і що стає основою моєї молитви. Про що я справді рідко молився все своє життя і що є основою Божої мудрості. Навчи нас рахувати дні наші, каже Псалом, щоб мудрість серця ми набули. Школа святих. Вони жили так, щоб кожен день був останнім днем їхнього життя. Якби вона мала померти сьогодні вночі, чи справді хотіла б жити з тим хлопцем до останньої хвилини і грішити, і стати перед троном Господа нашого? Чи справді ти б хотіла цього? Якби ти знала, що сьогодні помреш. Чи хотіла б ти мати цю лютість у своєму серці, цю злість, тому що мені завдав болю мій чоловік, і я не буду з ним розмовляти найближчі кілька днів, якби ти знав, що помреш сьогодні? Чи хотіла би ти мати таке тверде серце до кінця? Якби ви знали, що сьогодні помрете, вам хотілося б сидіти годинами перед телевізором, 10-й раз дивлячись одні й ті ж самі інформаційні новини, витрачаючи такий дорогоцінний час, який Бог дав тобі щодня, щоб розвиватися в першій найважливішій заповіді, любити Його всім серцем, усією силою, усією душею, з усіх своїх сил. А любов – це час, який я проводжу з тим, кого люблю. Як ти можеш сказати, що я люблю тебе, Ісусе, якщо даєш 5 годин вечора моєму улюбленому телевізору, а Ісусові 10 хвилин? З чистим похизванням, тому що я дуже втомився. Як я можу сказати, що люблю тебе, якщо проводжу час в телефоні та інтернеті, стільки годин на день? А ще згадав собі ввечері, щоб не помолився вервицю і швидко молюся, напівсонний. Як я можу сказати «люблю»? Можливо, я цього не бачу. Мені потрібна правда, щоб звільнити мене, і щоб я зрозумів, що мені потрібно навернутися всім серцем. У чому була проблема того священника? Він не тільки любив гріх більше, ніж Ісуса.
Але проблема священника полягла в тому, що він втратив те, про що ми майже ніколи не молилися. Страх Божий. Розумієте? Страх Божий. Мені все більше не хочеться дивитися на певне партнерство, таке товариство з Богом, яке проявляється в різних стосунках і різних харизматичних течіях. Бог-колега. Бог-колега не вимагає сакрум, не вимагає, щоб ви стали на коліна перед святим причастям. Бог-колега стає таким божком, який не допоможе і не завадить. Такий гарний Божий додаток до життя. Бог-колега – це має бути хтось, хто має влаштувати моє життя так, як я хочу. Він має благословити всі мої ідеї та плани щодо мого життя, як я хочу. Бог-колега перестає бути справжнім Богом. Дорогі, це є одним із найбільших дарів Святого Духа. З одного боку, мати близькість з Богом, як статусем, для якого я є улюбленою дитиною, в усіх ніжності і водночас у всій повазі, що це святий, святий, святий Бог. Це стає найбільшим моїм прагненням, щоб проповідувати про це все більше і більше. То, що Бог стає лише моїм другом і таким тільки сентиментальним єдиним татом, а не одночасно святим-святим, пресвятим Богом, це змусить мене так легко впадати в гріх, так легко грішити. Я це дуже бачу по собі. Коли втрачаю страх Божий, я починаю дуже легко грішити. А страх Божий – це початок мудрості. Що означає це – боятися Бога? Чи можна боятися когось і одночасно будувати з ним дивовижні стосунки любові, перш за все і понад усе? Не йдеться про цей страх Божий, який народився після первородного гріха в людському серці. Тому що це страх перед Богом, якого немає, перед караючим Богом, який є караючим Богом, створеним нашими страхами. Караючий, суровий, справедливий Бог, якому ми наклали термінологію зі стосунків з людиною. Бог, який схожий на грозовий Нептун, який сидить жахливо, вічний і тільки чекає, щоб вразити тебе, коли ти порушиш заповідь. Карає, коли не йдеш до нього всім серцем. Такого Бога немає. Він весь любов і милосердя. Але Він дозволить пробудитися всім землетрусам, громам, блискавкам, які пробудять твоє життя, щоб ти зцілився, пробудився і здетронізував всіх божків, які до цього часу були для тебе важливішим за нього. Страх Божий. Що є сутністю страху Божого? Якщо Він так сильно мене любить, я не хочу заподіяти йому болю найменшим гріхом. Розумієте? Чоловік, який дуже любить свою дружину, який так красиво виявляє її любов і довіру до нього. І якщо я маю страх в моїм серці, я навіть більше не буду навіть дивитися на якусь іншу жінку, щоб не зрадити дружину в моєму серці, не скривдити її таким поглядом.
Він ніколи не планував жодних стосунків, які можуть завдати шкоди його дружині. Зустрічей, про які вона може дізнатися та заскочити її довірі до нього. Не кажучи вже про те, що не піде спати з іншою, знаючи, що моя дружина так любить мене і довіряє, і так вірить у мене, у нашу любов, що між нами. Це є сутність страху. Якщо він мене так любить, я не хочу завдати йому болю. Найменшим гріхом, розумієте? Кульмінаційним виразом цієї непорочності страху Божого є те, що святі проповідували Марія Горетті, Домінік Савіо, Лаура Вікунія. «Я краще помру, ніж згрішу». Щораз краще бачу це, так? Що ми покликані будувати атмосферу, переживати Божу присутність з одного боку, з найбільшою ніжністю до того, хто мене так сильно любить, а з іншого боку, зі свідомістю, що я маю зняти сандалі, хочу зняти сандалі, і стати на коліна перед тим, хто є 3 рази святим. Бо я втрачу страх Божий. Думаю собі про святого Івана, про його улюблену позицію молитви. Це було притискання до грудей Ісуса, слухання Його серця, яке билося для Нього, тим, що я люблю тебе і люблю тебе, люблю тебе. І той же Іван незабаром, коли він перебуває на острові Патмос, має об'явлення свого Ісуса, чиї очі горять, як вогонь, який приходить як відвічний переможець, який є Господом панів і королем королів, цілковита величість і Бог всемогутній. І це Іван, який є такий близькості з Ісусом, що його молитва полягає в тому, щоб притулитися до серця Бога і слухати Його серцебиття для Нього з усією ніжністю для близькості. Тепер, коли він бачить володаря володарів і короля королів, він падає як мертвий на землю і не може підвестися. І ми також потребуємо такого откровення від Бога. Якщо увійдеш в дар страху Божого, якщо цей дар буде розвиватися у тобі, де Слово Боже буде для тебе найважливішим, ніж слово людське, де те, що Бог думає про вас, буде для вас важливіше, ніж те, що інші думають про тебе, і подобатися Богу буде для тебе важливіше, ніж подобатися іншій людині, будеш звільнений від страху перед іншою людиною. І Бог іноді допустить, що ти дуже розчаруєшся в тих, кого любив, і хто казав, що любить тебе. І це добре. Тому що на кінець-то вони займуть ту позицію у вашому житті, яку вони повинні були зайняти з самого початку. Стояти на колінах перед Господом панів і королів. Нехай Його ім'я буде для тебе усім. Нехай Його любов буде для тебе усім. Якщо ти ввійдеш в дар страху Божого, ти перестанеш боятися будь-чого і будь-кого. Скільки з нас, дорогі, щодня моляться про той дар Святого Духа?
Кілька місяців під час адорації я чую, щоб молився віршем із Псалму 51. Бог знає, що буде. Господь знає, які складні ситуації також будуть у твоєму житті. І які тепер. І кілька місяців готує мене до того, щоб я в серці своєму постійно молився. Створи, Боже, мені чисте і безстрашне серце. І віднови в моїх грудях духа непереможного. І весь час це веде мене до все глибшого і глибшого досвіду того, що я потребую страху Божого. Щоб звільнитися від страху перед людьми, що думають про мене, що вони говорять про мене, що вони зроблять зі мною, то мені потрібно звільнитися від того, щоб жодна людина не була для мене як Бог. Щоб жодній людині не було надано більше влади у моєму житті, ніж Богу. Від якогось часу я також відчував, що Бог спрямовує мене в напрямку вірності і натхнення ангелів, особливого мого ангела-охоронця. Я відкриваю, як сильно Бог хоче звільнити нас через служіння ангельське у нашому житті. Кілька тижнів тому я був в одному з дуже красивих скитів у Польщі. І розповідає мені власник того скита, що є в нього брат, який є одержимий. Поводиться точно так само, як той одержимий з Гераси. Виходить з криками вночі, лається, розмовляє різними чужими мовами. Люди його бояться за те, що він лякає всю околицю. Чим більше ці люди, пов'язані з цим скитом, моляться, тим гірше стає з тим чоловіком. Наскільки що люди, які туди приходили, бояться цього чоловіка, бо він непередбачувальний. У будь-який час, то є на відстані 200 метрів від цього скиту, може прийти з сокирою і зарубати там когось, хто прийшов туди помолитись, розумієш? Живуть в страху боязні. І цей власник цього скиту каже, я не знаю, як з цим бути. Ми молимося, але стає все гірше. Тоді туди приїхала одна монахиня, яка має глибокі стосунки з Ісусом. І приходить натхнення, щоб поставити ангела-охоронця цієї людини біля цього скиту, щоб ангел-охоронець молився за того, хто йому доручений. Щоб в тому символі ангельському, ангела-охоронці, цих людей, власників цього скиту, теж брали участь у цій духовній битві. Коли поставили ту стацію цього ангела, було її освячено. Того самого дня сталося щось неймовірне. Цей чоловік не вийшов з дому, викрикуючи найгірші речі в цьому скиті. Один день тиші. Вони були готові до того, що вночі буде наступна атака. Тиша. Ще один день тиші. Ще одна ніч тиші. Нарешті телефон. Дзвонить той одержимий брат. Він розмовляє з цим власником скиту нормальним голосом. Чи не могли б ви позичити йому якийсь пристрій для роботи в полі? Питається, ти дзвониш? Каже, так, твій брат, сусід. Чи це ти? Каже, так. Добре, позичу тобі. Позичив той пристрій.
Потім другий, третій дзвінок. Що відбувається, він каже. Не знаю. Щось з мене вийшло, щось пропало. Я навіть не пам'ятаю своєї поведінки. Він почав приходити до власника цього скиту, щоб почати молитися в молитовній групі, яка там збирається. Сьогодні він є одним із лідерів цієї молитовної групи. Ви можете собі це уявити? Думаю собі про Єзекіїла. Єзекіїл – цікавий персонаж. Ви знаєте, тому що він був пророком, який мав стратегічне уявлення про плани воєнні ворогів Ізраїля. Сьогодні ми відчайдушно потребуємо таких пророків, які мають розуміння демонічних стратегій, які готуються для кожного з нас, щоб знищити і засудити нас. І хоч би як Асирія намагалася дістатися до Ізраїлю та виграти битву, ця битва була раніше підкреслена пророком Єлисеєм, особливим чином просвітлена через навчання Бога. Тому ізраїльтяни точно знали, де Асирія заставляла пастки, як хоче атакувати. Вони знали всі асирійські стратегії. Нарешті асирійці зрозуміли, що є пророк Ізраїлю, який контролює всі стратегічні плани проти Ізраїлю. Тому вони збираються його вбити. І коли вони підійшли до Єрусалиму, вони оточили багатотисячною армією намет, де жив Єлисей та його слуга. І коли слуга вранці вийшов із намету, він побачив цю армію і ледь не зомлів від страху. Він кличе Єлисея вийти з намету і каже: «Пане, подивись, ми помремо». А Єлисей дивиться на цю армію, дивиться на слугу і каже: «Господи, відкрий йому очі». І слуга раптом бачить, що навколо цієї асирійської армії стоїть могутня армія ангелів. Несамовиті воїни всемогутнього Бога на вогняних колісницях, серафими, що палають Божим вогнем, які такі несамовиті від Бога, в Його славі, в Його силі. Єлисей молиться: «Господи, покажи йому, що ти, хто з нами, набагато більше, ніж тих, хто проти нас». Чим закінчилося це протистояння? То ваше домашнє завдання. Ангели мають особливу силу звільнення нас від страху перед людиною. Зараз я хотів би буквально трішки запросити вас ще у тій перерві, яка також веде нас у присутність Бога. Сестру Іоганна від ангелів. Ви знаєте, що взагалі є такий релігійний орден «Сестри від ангелів». Я хотів би, щоб сестра Йоганна поділилась коротким свідченням. Нехай славиться Ісус Христос. Зараз не знаю, що сказати, бо якщо так коротко, то трохи протягнеться. Немає часу пояснити, що це за орден і що він робить. Але для тих, хто зацікавлений, я направлю вас на наш веб-сайт. Як сказав священник, «Сестри ангелів». Чесно кажучи, насправді я не мала тут бути. Якщо ми кажемо, що нема випадковостей, це означає, що в цей момент діють ангели. Рівно кілька днів тому отець Домінік запросив мене сказати тут, щоб я щось сказала про ангелів. Чесно кажучи, я вперше в такій ситуації маю можливість поговорити з такою кількістю людей, а ще тут ваші ангели, яких зараз сердечно вітаю, звісно. Бо ангели – то особи. Ми часто забуваємо, що ми можемо встановити справжні стосунки з ангелом.
Те, що ми маємо його з дитинства, що ми дійсно маємо його не тільки протягом всього нашого життя, але він буде з нами вічно. Лише в той момент, коли людина вибирає пекло, тому що Бог не хотів би засуджувати людину на пекло, Він не прирікає вас на пекло. Тільки тоді ангел-охоронець повинен покинути цю людину. І тут ми розглянули з отцем Домініком, і ми вирішили, що зараз надійшов час ангелів. Це навіть не наші слова, а вже Падре Піо, який, як ви знаєте, мав чудові стосунки зі своїм ангелом, він також сказав, що це ще ангели, і не тому, що вони зараз найважливіші, тільки тому, що вони спеціалісти зі звільнення, зі страху. Подивіться, особливо в Старому Завіті, але також і в Новому, коли з'являється ангел, це таке дивовижне враження, такий досвід сили Господа, що люди бояться. І що тоді ангел каже, не бійся, не бійся. Навіть до Марії, яка була без гріха, яка була царицею ангелів, навіть до неї казав, не бійся, Марія. Ви, напевно, знаєте, коли ангел з'явився пастухам, то вони були під враженням, а також духовним досвідом. Вони були приголомшені. Після зустрічі з ангелами, навіть Матір Божа так на них не вплинула. Не знаю чому. Але й ангели дивовижні красиві. А тепер так. Це того варте, щоб це сказати просто для того, щоб поділитися з вами, тому що, можливо, вам буде так приємно почути, що я взагалі народилася в Кросні. Зараз проживаю в Константині, поблизу Варшави. І уявіть, що тут почалась моя пригода з ангелами. У 2012 році, коли я готувалася до випускників іспитів, я відчула, що хочу, щоб темою мого усного іспиту було про ангелів. Потім, звісно, розповісти. Ось у 2013 році у мене була моя перша безпорадна міні-конференція про ангелів перед комісією з 3 осіб. А подивіться, скільки вас тут є зараз. Це неймовірно. Я говорю це в контексті, щоб ви зрозуміли, що якщо Господь Бог вам щось пообіцяв колись, мені, наприклад, Він багато чого обіцяв, навіть кілька років тому, які тільки зараз виконуються, то Він це виконує. Навіть якщо ти думаєш, що ти ніхто. Я теж проста, звичайна дівчина, і ніхто б не сказав, що в неї колись буде така можливість говорити такі красиві речі, тому що ця тема така красива і помітна, тому що ми, якби прагнучи до тих відносин, ми дійсно можемо багато що змінити в своєму житті, коли ми співпрацюємо зі своїми ангелами-охоронцями. Скажу так коротко, хто такі ангели? Це особа. Тобто вони мають ім'я. Напевно, багатьом з вам цікаво, якби звали твого ангела-охоронця. А зараз я хотіла би вас трохи попередити, щоб не заглиблюватися. Якщо Бог захоче, буде вам це знадобиться для спасіння, для освячення, Він вам то скаже. Це дуже допомогло мені, коли я думала, що знаю його, але я не використовую його, тому що не впевнена. Я просто звертаюся до нього так, як відчуваю. Мій братику, мій ангел-охоронця. Це найважливіше, щоб мати особисті відносини і не відноситись до нього, так би мовити, трохи не гарно. Хлопчик на посилках, але як брат. Це дуже важливо. І тут варто наголосити, що ангел, добрий ангел, а тим більше Богородиця, цариця ангелів, вони ніколи з собою не заслонять Господа Бога. Ніколи. Але не бійтеся, коли у вас, наприклад, буде таке зараз, наприклад. Для мене було б найкраще, якби ми з тобою були готові піти звідси таким же чином, щоб ви прагнули мати ці стосунки з ангелом
таки живу. I nie bójcie się, jeśli І przez не chwilę, бійтеся, якщо протягом będziecie якогось mieć taki часу moment будете мати такий час fascynacji. захоплення. a potem Потім przejdzie. він пройде. Będzie to takie Це normalne. буде так нормально. I tak Так króciutko коротко jeszcze, ще про мій moje досвід з doświadczenie z ангелами. aniołami. To jest ciekawe Це też, теж bo цікаво, тому też що tutaj тут, w в Krośnie Кросні, miałam у мене pierwsze були dwa takie перші mocne два таких doświadczenia, сильних досвіді дії мого ангела. ze swoim, działania swojego anioła. I ja na co dzień І я відчуваю doświadczam tego. цю дію щодня. Doświadczam tego działania І можна сказати, що це настільки można by powiedzieć, природно для мене, to jest dla mnie tak naturalne, że aż що мені wydaje mi się здається, to що є таке усе звичайне, zbyt oczywiste, żeby to mówić po щоб prostu. про це розповідати. Ale jedną Але rzeczą одним z wami się з вами podzielę. я Może поділюся. nie na początku już tak Можливо, спочатку, як chwileczkę, можна w ogóle jak наголосити można nawiązać стосунки relacje зі ze swoim aniołem. своїм ангелом, Jest налагодити. jedna Є podstawowa одне zasada, основне czyli правило. trzeba chcieć. Тобто потрібно Jak nie хотіти. będziecie Не chcieli, хочеш, нічого не Nic z tego буде. nie będzie. Anioł jest tak pokorny, Ангел tak такий cichy. скромний, такий ukryty. тихий, такий I прихований. też А nasze також zgromadzenie, наш jak widzicie, nie орден, mam habitu, як ви бачите, я не маю хабіту. czyli jest takie ukryte. Ale Це czasami Pan так Bóg приховано. pozwala, żeby Часом któraś сам z Бог sióstr дозволяє комусь powiedziała із właśnie сестер tak говорити це publicznie, публічно. czy pracowała Чи працювала вона w ten sposób, так, żeby być щоб її rozpoznawana. пізнали. Trzeba chcieć, Хочеш, просиш. trzeba prosić, Дякую, dziękować, так, я tak bardzo w кажу, skrócie mówię, коротко. prosić, dziękować. Проси, І przede дякуй, і wszystkim головне słuchać. слухай. I tutaj, І jak тут, tak як ksiądz отець Dominiek Домінік mówił, казав, jeśli będziemy якщо ми w ciągłym прориві natłoku tych всіх wszystkich наших naszych вражень, wrażeń, tej telewizji, która це телебачення, яке doszukujmy się, не trochę nas, обманюємо себе, омам'я. трохи нас jak ktoś отуманює, bezkrytycznie ją ogląda. як хтось не Ciężko критично нам його będzie дивиться, usłyszeć то naszego важко anioła. буде почути нашого ангела. I teraz taka І ось prosta така дуже bardzo проста ситуація сталася e, нещодавно. niedawno się wydarzyła. Я була на конгресі Byłam na takim в kongresie w Лихені Licheniu i nie miałam biletu і не мала powrotnego, bo квитка myślałam, на no co, no, повернення, до бо Warszawy подумала, to що raczej вночі tyle стільки ludzi людей pojedzie, поїде że до Варшави, nie ma так що problemu. нема проблем. no ale dobrze. Ну добре. Pytam się jednej osoby, Одного drugiej питаю nie ma, другого, nikt nie немає, jedzie, ніхто albo не nie ma їде, або нема miejsca. місця. Jak sobie myślę, Думаю, dlaczego чому tyle ludzi się зібралося zebrało, a стільки ja mi людей, się а to nie мені udało. то не вийшло. I wtedy miałam takie А потім у мене natchnienie, був таке натхнення, dowiem się, що я дізнаюся, jak już коли все będzie закінчується, po. O co про що chodziło? йдеться. I wyobraźcie sobie, Уявіть jadę собі, już, йду вже jadę już z Lichenia Lichenia do до Konina Коніна, i ja і jeszcze у miałam мене були problemy, bo chciałam проблеми, sobie тому що я kupić хотіла bilet купити przez квиток internet онлайн. i miałam А у problemy, мене no були nie chciało mi проблеми, не wejść, nie могла chciało się купити, kupić. не I jeszcze siostry mi спрацювала mówiły система. w І autobusie ще mi сестри мені mówiły, казали, że що no, ввечері już wczoraj купували kupowały стоячі stojące місця в miejsca. автобусі. Ja sobie myślę, Я думаю собі, no dobra, no to гаразд, ну przynajmniej то na вже stojąco, і żeby стоячи pojechać, nie? їхати, Żeby але jakoś щоб dojechać do tej то Warszawy. доїхати до Варшави якось. No i Ну і я jestem już w Koninie, вже в Коніні, przychodzę pod підходжу до okienko віконечка w в касі, i mówię кажу pani, że пані, chciałabym що sobie хочу kupić купити tak собі bilet do квиток до Warszawy. Варшави. A, przepraszam, jeszcze І wcześniej вибачте, ще раніше mój taki мій dobry хороший znajomy знайомий napisał mi w мені SMS-ie, SMS, że będzie prosić що він aniołów, żeby буде mi просити załatwili ангелів, щоб miejsce. мені організували місце. A ja sobie myślę, Я думаю, ну головне, найважливіше, що щоб в ogóle я доїхала. взагалі туди доїхала. no i jestem przy tej Ну kasie я i в pani mi касі, mówi, że і nie жінка ma мені каже, biletów що na ten квитків на цей kurs. курс немає. Następny za 3 godziny. Наступний через Tak 3 sobie години. myślę, no to może na Я stojąco так собі chociaż. думаю, ну то може на стоячи I ta хоча б. pani mówi, o, А пані каже, о, хвилинку, дивіться, і одне місце o, звільнилося. zwolniło się jedno miejsce. I taka Я така zdziwiona i здивована, wpisuje ten і bilet z takim виписує мені namaszczeniem mi той podaje. квиток, I ja taka, a ja подає, а powiedziałam, я bo так aniołowie і mi to сказала, załatwili. тому що це ангели mówię. мені це допомогли. I ona wydrukowała mi ten bilet i jeszcze mówi, І вона мені jeszcze роздрукувала sprawdzę. той квиток і ще І каже, я бачить, і перевірю. читає. І дивиться і читає. Sprzedaż biletów Продаж została квитків wstrzymana. припинено. Це така Rozumiecie, дрібниця. to taka mała rzecz. W jednej sekundzie nie było Одну секунду biletów, квитків не w drugiej було, sekundzie наступної był були, i za chwilkę і już за мить усе koniec. закінчилось. Więc nawet Так miałam що я miejsce навіть siedzące, a мала one місце biedne, сидячи, а вони так tyle багато osób людей miało już стояло. stojące. Także Чому я dlaczego це to mówię? говорю? Bo chodzi mi Тому o що to, я że хочу anioł może сказати, wam що pomóc ангел може nawet w takich допомогти вам drobnych навіть у sprawach, таких незначних справах, podstawowych. To nie muszą być простих. jakieś wielkie Це rzeczy. не обов'язково має Ale бути na pewno, велика jeśli справа. będziecie Але напевно, якщо ти tego цього chcieli, to захочеш, wam też я покажу pokażę тобі такі ситуації, що твоя віра takie ще sytuacje, że сильніша. jeszcze waszą wiarę wzmocni. I na końcu tylko І powiem, нарешті że скажу лише, що jeśli якщо, aniołowie тому що ангели також też дуже bardzo są fajni i підтримують, pomocni w rozeznawaniu допомагають powołania. розпізнати покликання. I jeśli ktoś z Якщо was, хтось із któraś вас, z was, то є któryś z was один czuje із to w вас, sercu, że Pan відчуває Bóg go серцем, powołuje що do Бог czegoś кличе więcej, вас до чогось більшого, to то proście swoich попросіть своїх aniołów, stróżów, żeby ангелів-охоронців wam pomogli допомогти w вам rozeznaniu tej розпізнати drogi. цей шлях. Także Крім того,
Życzę Wam Я i бажаю sobie, вам і собі, żebyśmy щоб ми входили wchodzili w coraz в глибші і głębszą глибші relację i стосунки. kochajcie swoich aniołów, bo І любіть oni своїх Was ангелів, bardzo тому kochają. що вони вас дуже Дякую. люблять. Дякую.